вітаю глядачів телеканалу «Сі4». Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. 23 листопада – День пам'яті жертв Голодоморів. Історія 9-річного Аркадія Мардара, якому вдалося вижити. У Чернівцях відкрили спеціальний простір для чоловіків «Тато Хаб». У горах захурделило, якою буде погода на Буковині цими вихідними та наступного тижня. Новини з фронту знов невтішні. Ворогу вдалося окупувати населений пункт на Донеччині. Про це повідомляє аналітична платформа Deep State. Росіяни окупували селище Дальнє, що знаходиться в Курахівській міській громаді Покровського району. Також просування росіян фіксують у Турецьку та Кураховому біля Золотої Ниви, Пустинки, Селидового, Трудового та Антонівки. Не забуваємо і про тих, хто віддав своє життя за нас із вами. У п'ятницю 22 листопада на Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, беручи участь у боях за Україну. Солдати Ігоря Лакусту в останню дорогу провели в Лужанах. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Убивали власних дітей, готували з них їжу та продавали, щоб вижити. Згадує 9-річний Аркадій Мардар про Голодомор 1946-47 років. Тоді йому було 14. Він розповідає про жахливі поховання тих, хто помер від голоду, і про те, як його родина змогла вижити в цей страшний період. Але є одна історія, яку Аркадій Мардар досі не може забути. Про це далі. Весна 1946 року принесла 14-річному Аркадію Мардару важкі випробування. Батько хлопця отримав листи від продовольчих структур із вимогою віддати всі запаси їжі за нібито заборгованість перед державою. Такі дії поширювались і на сусідів, а згодом і по всій країні. Це вночі. От декілька чоловік заходять у хату, декілька було на вулиці з залізними прутями, що по городі шукали схрона, де могли бути закопані продукти. Вони нічого не знайшли, а частково вони по хатах, по кладовці почали шукати, де які є, яка продукція. І все це збирали. На поді знайшли гладущ з фасолею. Мама навіть забула за нього, за цей гладущ і за цю фасолю. Вони все це сипали в один мішок. Після того, як прийшов той з надворю і сказав, що нічого не знайшли, вони з хати вийшли, тоді вже почався справжній голод. Щоб вижити, люди різали худобу, продавали майно, а батько Аркадія віддав сімейні поля. Старший син сім'ї пішов до армії. Рідна сестра Аркадія отримала продовольчу картку на 250 грамів хліба на добу. Він почав працювати та разом із батьком їздив на південь України, обмінюючи речі на картоплю. Одного разу ми доїхали з батьком, не знаю, аж до Стрія. Аж очутилися в Стрію. І я лишився в вагоні стрижти свій той скарб, який наміняли. Але почув рядом десь крики і стрільбу. Я вийшов подивитися, в чому там справа. Дивлюся, там стояв поїзд, вагони. І що оказалося, що ці голодуючі вскрили один вагон і почали його грабити. У тім вагоні оказалося мука. Мука у шовкових мішках, яка йшла на Ужгород. Посилають цю ж муку в шовкових мішках, а свій народ гине у нужді. Аркадій Мардар, свідок цих подій, говорить, що Голодомор 1946-1947 років був трагедією, де виживання коштувало людської гідності. Коли я з батьком йшли на вокзал, то
нас попередили, що дивіться, от, а на вокзалі, щоб продавали оці ліпьошки, млинці з картопляни, з картоплі, от, терті, от, жарені по 5 рублів, от, штука, от, і холодець. О, холодець попередили, щоб не брати, не їсти, от, тому що він там десь хтось їв, от, і побачив у цім холодці дитячі нігті, от, що це було зварено з людських організмів, з дітей, от, холодне, і щось на продажу. Цю жінку, от, що варила холодець, впіймали, от, її водили по Кельмінцях цією головою. От, а це дитина була, її дитина, от, власна. Померлих від голоду ховали без трун, у спільних ямах, без хрестів. Адже на це ні часу, ні коштів не було. Так що мені було дивно, о, що коли я прийшов на це кладбище, подивився, там ні одного хреста не було. От, всі ці хрести повинімали, от, і спалили. Спалив хто? Люди, ті, які жили по сусідстві, не було, не, кроме голоду, ще був і холод. Окрім того, що люди помирали від голоду, кагебісти убивали їх і просто так. Один із них час від часу приходив до будинку родини пана Аркадія, ночував тут і потім знову йшов до роботи. Мама його все-таки допитала, де він пропадав, що його цілий тиждень не було. От, він так під секретом і сказав, от, що ходив, от, передягався у гражданське, от, і ходив по хатах у Івано-Франківській області, у Станіславській області. От, де були ці бендерівці? По хатах у людей, де вулиці бендерівці. Випитував, що чи давали вони якесь продовольство, їжу для цих солдатів. От, якщо вони давали їжу, от, то він тут же розстрілював на місці. От, і на другий день от, це видавали, як то, що бендерівці були. От, і вбили людей цих, це вважалося, що це не кагебісти, от, розправлялися з людьми, а бендерівці. Людей змушували віддавати останнє. Поля та землі, де навіть були будинки, конфісковували або примушували платити оренду. Скільки дерев, от, на городі, от, скільки курей, от, чиї там корова, здавали молоко, дерева обкладалися налогами, от, кури треба було яйці здати, от, корова треба було молоко здати. Хто не платив, то судили теж. Я пам'ятаю, от, коли от, забороняли ходити навіть по убраному полю, збирати колоски. От, за кожний колосок давали от, 10 років тюрми. В 1947 році з'явились колгоспи. З часом скасували талони на продукти. В регіоні почали збирати перший більш-менш пристойний врожай, який дозволив зменшити масштаби голоду. Водночас репресивна політика продовжувала діяти. Страждали і помирали у селах і містах Української РСР. Люди різних національностей – українці, росіяни, євреї, болгари, гагаузи, інші. Від штучного рукотворного голоду, за неповними даними, загинуло понад 1,5 мільйонів українців. Євген Паселюк, Олександр Окіпняк, новини Сі4. Інклюзивна дошкільна освіта, сучасне оснащення садочків, підвищення зарплат педагогам та електронне зарахування дітей до ЗДО. Ці та інші питання обговорили на круглому столі з розвитку дошкільної освіти у Чернівцях. Працівники садочків обмінялися думками з освітянами та окреслили майбутні кроки. Які виклики сьогодні постають перед дитячими садками та які рішення пропонували на заході, дізнаєтеся у сюжеті Євгена Паселюка.
Цьогоріч у червні Верховна Рада України ухвалила нову редакцію закону про дошкільну освіту. Документом передбачено впровадження автономії у садочках, електронне зарахування дітей до ЗДО, питання харчування та медицини. Останній раз закон був прийнятий аж на початку 2000-х. І відповідно життя вносить свої корективи, і ці корективи потребують унормування в підзаконних актах. Їх буде десь понад 40. Проводимо такі круглі столи кожному обласному центрі, збираємо дошкільників і в процесі діалога дізнаємось про ті проблемні питання, які їх турбують, щоб це було відображено в підзаконних актах. Ми проводили круглий стіл в Миколаєві, позавчора в Ужгороді, і звучали такі проблемні питання, як відсутність унормування питання організації інклюзивної освіти в закладах дошкільної освіти. Діток стає все більше з різними нозологіями. Серед важливих викликів також оплата праці і брак кадрів у садочках, переконана головна освітянка міста Ірина Ткачук. Я навіть не знаю, що поставити на перше місце, тому що це абсолютно взаємопов'язані речі. Але ви знаєте, що в нашій територіальній громаді ми намагаємося підтримувати всіх працівників дошкільної освіти доплатами, про що сьогодні теж будемо говорити. І наш досвід, він є чи не унікальним в Україні, його вивчають на рівні України, навіть були низка публікацій на загальнонаціональних ресурсах про те, яким чином ми підтримуємо молодь. І теж, звичайно, є багато питань, які стосуються харчування. Ніби вже починаємо звикати з реформою харчування в дошкільних закладах освіти, але все одно виникають певні нюанси. Участь у круглому столі взяли директори садочків міста та представники з інших територіальних громад. Серед спікерів – керівники закладів, які вже змогли впровадити певні положення з нового закону. Наразі є акцентом дітки з особливими освітніми потребами, де більше хвилюється про матеріальну базу, а в цілому про те, щоб знову ж так як заклад уже забезпечений найпростішим укриттям, тобто є можливість здобувачі освіти безпосередньо під час повітряної тривоги перебувати в найпростішому укритті. Дитячий садок номер 37 «Мовознайко» є спецзакладом. За словами директорки, він потребує додаткового обладнання для навчання дітей. Але на це не вистачає коштів. Якщо інклюзія підтримується фінансово і певні кошти виділяються, і їх там дійсно не вистачає. Тому що для того, щоб закупити необхідне обладнання, їх більше завжди фінансів потрібно, ніж їх є насправді. А в спеціальному закладі чомусь таке питання опускається. І ми маємо якісь певні кошти на господарські справи, але ми не маємо жодних коштів на навчальне дидактичне обладнання. На думку експертів, дитячі садочки Чернівецької громади нині мають певні досягнення. Зокрема, у відкритості та прозорості. Втім, працювати є над чим. Чудово, що якраз Асоціація міст України і управління освіти збирає відповідних наших директорів, працівників освіти, які повинні імплементувати цей закон в життя, для того, щоб наступного року ми чітко знали, як це робиться, і головне, що від цього будуть мати діти. Сподіваємося і впевнені в цьому, що вони будуть мати тільки позитив. Альвіна Абрамчук, Євген Пасайлюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі4. Школа майбутніх татусів, безкоштовні консультації психолога та яскраві заходи для татусів і дітей. У Чернівцях відкрили спеціальний простір для чоловіків – тато-хаб. За підтримкою зможуть звернутися татусі-ветерани, татусі, які виховують дитину з інвалідністю, та ті чоловіки, які покинули власну домівку. Де відкрили простір та звідки взялася ідея, розкажемо у сюжеті. Без світла і під звуки сирен у Чернівцях відбулося відкриття простору «Тато-хаб». Його мета – змінити ставлення до батьківства та позбутися стереотипів у суспільстві. На захід запросили татусів, які мають різний досвід у вихованні дітей. Поки ти молодий, ти стараєшся заробити гроші для того, щоб дати дітям все найкраще. І в цей момент, коли ти заробляєш багато ці гроші, ти з ними не говориш. Ти втрачаєш цей час. Я на це дуже сильно відчув, на своїй старшій дочці, тому що ми з нею дуже близькі люди, але я дуже мало приділяю часу. І тому тут я хотів би, я би так вбачав би, щоб батьки
мали змогу банально спілкуватися з своїми дітьми. У мене постійно, якщо йду з сином, мені розказують, як в Майнкрафті треба грати, що там, яка обнова вийшла в Бравл Старс. Я не знаю про що то, але я знаю, що то важливо для дитини, і я маю йому піддакувати, я маю йому казати, як це все класно, як говорити. Якщо вже говорити про дочку, то так інші в мене наклонності, то все має бути гарненьке, все має бути рожеве, обов'язково якийсь або єдиноріжний, або поні. І якщо я про це не буду говорити, то поваги до мене як до тата не буде. Одним з амбасадорів чернівецького тато-хабу став Олег Йосипів, батько п'ятьох дітей та головний патрульний області за сумісництвом. Попри службу, з дітьми намагається бути добрим батьком та не приносити додому поганий настрій з роботи. Не завжди вдається, вкрай рідко. Але побувши з дітьми, провівши з ними час, отримавши, зачерпнувши від них там навіть новий сленг, коли мені, ну, а там старша дочка каже, то мій краш. Або крінж, або син мені каже, бро, я опа, брат, а потім дивлюся, що воно ще й означає, що це таке, знаєте, десь. Бро, визначення, такий сленг, це який означає більше як друг, а не брат. О, мені це приємно. Я не бачив, як росли діти. Я не розумів цього. Зараз намагаюся наздогнати, проте розумію, що такий час, що важко планувати, і він є доволі нестабільним, тому що в державі війна, і розумію, що не можу спрогнозувати, що постійно буду біля своїх дітей, бо так чесно, в той час, коли інші батьки, несучи службу, борючись з агресором, ну, не можна говорити про те, що я зроблю все, щоб бути постійно з дітьми. Проте я розумію те, що кожну вільну хвилину, яку можна посвятити дитині, потрібно посвячувати їй. Дмитро Іванов з Донеччини. Разом з дружиною виховує двох дівчат та хлопчика. Робити це доводиться далеко від рідної домівки, з постійними переїздами. Та попри виклики, родина намагається приділяти дітям якомога більше уваги. Сімейна традиція, ми по вечорам, кожен вечір ми читаємо їм казку по черзі з мамою. Це у нас однозначно сімейна традиція. Ну і, в принципі, ну, це рідше, але ще граємо в ігри по вечорам. А так, любимо мандрувати. Ми особливо, коли тепла пора, це весна, літо, осінь, ми постійно роз'їжджаємо, особливо, коли сюди приїхали. Дружина у мене дуже любить маршрути будувати, а я за водія, і ми погнали. У тато-хаб чоловікам також пропонуватимуть активності з дітьми. Безкоштовні психологічні консультації і групові сесії для татусів, зокрема для ветеранів та родин військовослужбовців. Ну, я думаю, що він буде працювати кожного дня. Будемо дивитися по потребам. В більшості випадків це буде після обіду, як зручно нашим татам, тому що я розумію, що вони на роботі, і субота-неділя буде обов'язково робочий день. Ну, тобто він буде працювати, будуть проводитися заходи. Наголошую, що це не є тільки оцей простір, ми будемо проводити заходи по місту, це будуть екскурсії, це буде риболовля, це буде все те, що будуть потребувати наші батьки, для того, щоб вони більше комунікували своїми дітками, щоб спілкувалися, навіть будуть робити піцу разом, готувати страви, і будуть сімейні у нас заходи. Такі простори вже діють у різних областях України. У Чернівцях тато-хаб 13-й. Тато-хаб – це про простір для чоловіків, для татів, да, щоб допомогти їх зробити жінок щасливими. Власне, це про те, як бути відповідальним татом, як проводити більше змістовного часу з своїми дітьми, про те, як брати активну участь у вихованні дітей в рівному розподілі обов'язків. Це не про допомагати жінці варити, а про як самому дійсно брати рівну участь. Простір відкрили на проспекті Незалежності 70 за підтримки Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні та фінансування уряду Швеції. Олена Крічко, Микола Ганутін, новини Сі4.
Романтична драма про кохання, захоплююча авантюра трьох друзів та відреставрована версія культового фільму «Небо над Берліном» Віма Вендерса. У Чернівцях триває фестиваль «Нове німецьке кіно». Глядачі можуть побачити стрічки, які отримали визнання серед критиків та відзначені нагородами. Чому варто чернівчанам відвідати фестиваль, розкажуть наші кореспонденти. Вже вкотре фестиваль кіно у Чернівцях збирає поціновувачів німецького кінематографа. Цьогоріч для показу обрали найсучасніші прем'єри і ретроспективні покази. У програмі фестивалю 4 фільми. Кінострічки змусять глядачів поринути разом з акторами у пригоди, завмирати від кохання та сміятися. Це кримінальна комедія «Два до одного», яку ми якраз будемо сьогодні дивитися на відкритті фестивалю. Також мелодраматичний фільм «Все, чим то є», який ми подивимося в п'ятницю. І ще в нас є така спеціальна подія фестивалю – це показ відреставрованої версії фільму «Небо над Берліном» Віма Вендерса. Це фільм, який ще вийшов на екрани в 1987 році і став з того часу справді таким культовим в світовому кінематографі. Останній фільм, який буде на закритті фестивалю, це фільм «Вмирання». І хоч назва така трагічна, але фільм насправді має комедійний характер. Глядачі можуть подивитися фільми-ексклюзиви, які не виходять в широкий прокат в Україні. Їх демонструють мовою оригіналу з українськими субтитрами. Це можливість для чернівецьких прихильників кіно познайомитися ближче з німецькою культурою. Попри війну і нахабництво росіян, ми все одно продовжуємо пропагувати мистецтво, культуру і тішимося, що вкотре вже в цьому році знову завітало багато людей, прихильників бачити кіно мовою оригіналу. Це теж дуже важливо і фестивальні стрічки насправді дуже потужні в цьому році. Сподіваємося, що чернівці завдяки таким фестивалям і фестивалям, які відбуваються вже організацією силами наших чернівецьких митців, саме центру Миколайчука, воно збагачується. І я гадаю, що Миколайчук тішився би тому, що ми пропагуємо українське, але також не цураємося показувати інших людей. Відкрили фестиваль німецького кіно у Чернівцях кримінальною комедією «Два до одного» режисерки Натії Брункгорст. Це дуже такий, я б сказала, симптоматичний фільм для німецького кінематографу, тому що події там відбуваються у 1990 році, якраз на тому етапі, коли відбувалося воз'єднання Німеччини. І для німців це взагалі така дуже, як би сказати, така щемка тема. Вони багато, якраз в кіно, дуже багато тем присвячують цій події. І багато рефлексують про те. І зараз вони вже дійшли до того етапу, коли вони можуть на таку тему трохи пожартувати. І якраз цей фільм, він має комедійний характер. Події фільму розповідають про те, як в Україні відбувався перехід до однієї валюти. І це, звісно, викликало в деяких громадян різні думки про те, як можна з цього трохи наварити гроші. У перший день фестивалю завітали як і пересічні чернівчани, так і знані митці. Одним із поціновувачів німецького кіно є заслужений діяч мистецтв України, художник-живописець Броніслав Тутельман. Чернівці все-таки мають сантимент до німецькомовної культури. Так що в будь-якому випадку обов'язково треба. Тим більше на сьогоднішній день Німеччина, особливо Берлін, то якби Нью-Йорк для світу. Тобто така тусня в Берліні, що ой-ой-ой. І нам є куди рости. Культура спасе світ, казав класик. Але хто буде спасати культуру, то вже інше питання. 30-й ювілейний фестиваль «Нове німецьке кіно» триватиме до 23 листопада у кіноконцертній залі Чернівці. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі4. І на завершення випуску традиційно про погоду. У Чернівцях випав перший сніг, а температура опустилася нижче нуля. За прогнозами синоптиків, у гірських районах області висота снігового покрову сягне 20 сантиметрів. Чи протримається така зимова погода наступного тижня – далі у сюжеті.
І в голові лунають різдвяно-новорічні пісні, адже в Чернівцях випав перший сніг. Та чи надовго такий період погоди? Синоптикиня Тетяна Негодайлова поділилася прогнозами. Снігопади, які принесли холодну погоду цього тижня на Буковину, продовжаться і в суботу, 23 листопада. Температура повітря сягатиме від 0 до 3 градусів тепла. В горах від мінус 8 до 3 градусів нижче нуля. На рівнині формування снігового покрову буде не досить потужним, всього лише висотою 3-5 сантиметрів. На гірських районах трішки прибавить, його висоту ми очікуємо в межах 25-26 сантиметрів. Щодо неділі, то опадів ми не передбачаємо. За рахунок прояснення, вранці температури знизяться і на рівнині до мінус 5 градусів, а в горах до мінус 15. І денні температури не перевищуватимуть 3 градусів тепла. Наступного тижня у Чернівецькій області очікується потепління. Весь наступний тиждень ми очікуємо відносно теплим для даної пори, для завершення осені. Там мінімальні температури будуть в межах 1-4 градусів морозу. Ну, а в день перша половина тижня до 3-4 тепла, а друга половина тижня вже до 5-7 градусів тепла. Євген Пасилюк, Олександра Окіпняк, новини Сі4. Це були всі новини. На цю мить більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Бажаю вам гарних та спокійних вихідних. Побачимося на Сі4.